Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам справжній німецький артефакт. Це електропила Долмар, яку ще виробляли перед Другою світовою війною. І в порівнянні з іншими електропилами того часу, це, можна сказати, одна з найлегших і з найменших пил. Тому що в середньому електропила того часу важила близько 30, а то й до 40 кілограм, а ця, можна сказати, малютка, важить близько 10 кілограм. Саме цікаво в цій електропилі незвична форма обертання цепа. Ми бачимо, що тут направляюча шина, а цеп оберталося по отакій трапеції. Такий формат пилок називають bow-saw, або, якщо перекладати, як лукоподібна пилка. І хотілося б від вас почути здогадки, навіщо така форма і які вигоди вона давала. Напишіть про це в коментарях. Цю пилку я спас від звалища. Ще так точно не вирішив, що з нею зробити. Але це прекрасний експонат історичний. І тому я вирішив його, скажімо так, трошки освіжити. Ця пилка попала до мене ще в набагато ганебнішому стані, ніж ви бачите зараз. Це вже я її помив, почистив. Раніше вона нагадувала пилку, що підняли з дна річки. Якщо говорити про повну реставрацію, це не має сенсу, тому що дуже багато деталей відсутнє. Це відомий шків, це захисна дуга, яка накривала цеп, ручки, кришка, яка закривала ведучу зірочку, далі натяжний пристрій відсутній, кришка бака масляного є, речах з цієї сторони натяжки цепа відсутній, потім сам повністю маслонасос, який знаходився на цій частині, теж відсутній, і зломана ніжка, одна з ножок мотора. Тому реставрація цієї пилки обійшлась би дуже дорого і розтягнулась би в часі на дуже тривалий термін. Тому в мене з'явилася ідея просто зробити такий історичний муляж і зробити вигляд просто комплектної такої старовинної електропили. Характеристики цієї пилки такі. До речі, хочу сказати, що те, що зберігся шилдик, це дуже великий плюс. Модель пили DB35-3. Тип мотору 134,5/70, що б це не означало. Бензопила працює від мережі 220 вольт або 380 вольт. І ампераж при цьому, якщо 220 вольт, 6,9 ампера. І якщо 384,0. Обороти 2630 хвилину. Номер серійний двигуна 51262.
Дивлюсь зараз на ту ножку, яку я зробив для двигуна. Виглядає вона дуже убого, тому буду перероблювати. По-перше, щоб вона не була пустотіла, щоб не було видно отвірів і щоб вона була западліцо з оцією кромкою двигуна. Зараз вона висить в воздусі, бо мотор не пригружений шиною. Отак вона буде в робочому положенні.